Навіть в умовах війни харківські комунальники роблять все можливе, аби послуги безперебійно надходили у домівки харків'ян. Так, за останню добу працівники КП «Харківводоканал» ліквідували 6 пошкоджень на магістральних трубопроводах та підключили холодну воду у майже 70 квартир. І заявки харків'ян продовжують приймати за номером 1533. Також просять жителів міста повідомляти про виток води із деталями. Про місце точки аварії, точну адресу та контактний телефон. А зараз роботи продовжуються. У планах усунути пошкодження на 9 ділянках. Заходять і у найбільш постраждалі райони. Аварійники комплексу «Харківводопостачання» розпочали роботи з відновлення пошкоджених зовнішніх водоводів у житловому масиві «Північна Салтівка» та селищі П'ятихатки. Вже провели попередні огляди та склали плани ремонтних робіт на водоводах різного діаметра у цих районах. У найбільш постраждалих районах міста активізували свою роботу і тепловики, проводять ревізію та ремонтують систему опалення, проводять ряд підготовчих робіт для подальшої ліквідації пошкоджень, навіть на великій глибині. Тут залишають службу пошуку підземних дефектів, що значно пришвидшує роботу з підключення послуг у домівки харків'ян. Марія Соловйова та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя.